Вітаю всіх глядачів «Ікспорту». Зима – час не найкращий для авто- і мотоперегонів. Основні гоночні серії ще не почалися, але в той же час саме взимку відбувається одна з найцікавіших гонок, найголовніший – ралі-марафон планети під назвою «Дакар». Кілька років поспіль він відбувається в Саудівській Аравії. І саме в сезоні 2022 року першим українцем, хто пройшов його на вантажівці, став Сергій Малик. Сьогодні Сергій в нашій студії. Вітаю тебе, Сергій. Доброго. Скажи, от буквально тиждень чи трошки більше так пройшло часу з моменту завершення Дакару, і ти вже прийшов до тями, вже можна усвідомити, так, що все це відбулося? Так, відбулося. Це вже якось, вже ми вже повернулися звідтіля, вже думками повернулися, але ще так, однією ногою там. Тому що це, я можу сказати, що це найтяжча гонка на планеті Земля. По-перше, вона відбувається дуже довго, з 1 січня цього року була по 14. Січня – це досить довга дистанція, і це кожен день, кожен день на виживання. Звісно, кожен день там складається з спецділянки, безумовно, яку їдуть на швидкість, і ліазону, який просто треба проїхати. Часто ліазон навіть більше, ніж спецділянка, це до 700 кілометрів загальної протяжності. Наскільки взагалі можна витримати цю дистанцію протягом ось такого тривалого часу? Я хотів би сказати, що ми їхали Дакар Класік, що є Дакар, Дакар, а є Дакар Класік. Тобто це один той же самий бівак, та ж зона сервісу, але трошки інший маршрут. І якщо в Дакарі великому, як ми його називаємо, як я називаю, це одна спеціальна ділянка, яка може складатися там десь 300-400 кілометрів на годину на день загальної дистанції. І ліазони. В цьому році, до речі, організатори, як на мою думку, мудріше поступили, вони ліазони підрізали. Тобто ліазони вже стали коротше. Це не по 400 кілометрів, 450, трошки менше. А Дакар Класік – це машини, які приймали участь колись в Дакарі, і мали це модельний ряд до 99-го року. Модельний ряд. Але роками може випускатись пізніше, зокрема, той Renault Kerax, на якому їхав, це машина 2002 року. І в нашому класі було декілька спеціальних ділянок, тобто від 3 до 5 кожен день, від 2 до 5 навіть, від 1 до 5, там по-різному, нам зарахували пролог як спеціальну ділянку, і це були і швидкісні ділянки, це були ділянки на орієнтування. Тобто організатори давали в обов'язковому порядку GPS-трекер, але це була ще паперова легенда. От я якраз хотів би трошки детальніше зупинитися на особливостях цього заліку саме в категорії класік, тому що тут не потрібно було їхати на швидкість. Треба було їхати. Треба було їхати. Тому що такі були трошки суперечливі. Вони трошки підрізали на швидкість. Якщо в великому Дакарі на вантажівках швидкість обмежена 140 км на годину, то в нас 110. Тобто 110 кілометрів на вантажівці, я вам скажу, це теж таке. Коли десь вони пишуть легенді рекомендовану швидкості, умовно, були відрізки 45. Я не знаю, на що вони писали цю легенду, тому що більше 30, в принципі, їхати неможливо. Можна, бо тільки машини просувалися буквально за декілька кілометрів. Це каміння, це рівчаки. Дуже багато було проїздів по річкам, тобто це русла річок, які, я не знаю, тисячу років висохли назад, тому що в Саудовській Аравії немає рік. Десь якийсь там маленький є, а великий гріх немає. Але в якийсь момент там був, до речі, розлив, і один етап навіть відмінили. То пішов дощ. Пішов дощ, це Саудовська Аравія. Тобто такий пустельний дощ був такий, що як з вітра вилило буквально, і за там дуже короткий період часу налило стільки води, що на вантажівці треба приїхати неможливо було. При тому, що були ще температурні такі перепади. Це пустеля. Якщо днем може бути там 30+, то вночі може бути там десь близько 60-65 градусів. По-різному. До речі, теж ми приїхали фактично всю Саудовську Аравію і в більшості. І в різних містах була зовсім, настільки жорстко це відчувалось зміна температурного режиму, що будь здоров. Також для організму був стрес, тому що, в принципі, Дакар – це як день сурка.
день гонщика, сурковий день гонщика, знаєте, ти піднімаєшся в 6, їда, все оділись і на КВ, і поїхали. Ліазон, поки доїхали, а на КВ отримали ми легенди, через буквально 20 метрів включався GPS-трекер, їхали ми по легенді контролю GPS-трекера до точки старту, в старт, їхали, все, фініш, доїзд до біоока зони сервісу, їда, ремонт, сон, утром підйом, в рулі, отак кожен день. На 8 січня у нас був день відпочинку, це усіх. Ну, він такий умовний день відпочинку, тому що там, ну, з машини ковирялась, машина там підкидала кожен день якісь сюрпризи. Ну, от зараз і по машину поговоримо, але все ж таки я хотів би, щоб ми зрозуміли, да, всі, що в заліку класік там було важливіше взяти більшу кількість точок контрольних на маршруті, чи проїхати за певний час і теж на швидкість, як в основній категорії? Гонка на регулярний рух. Треба було проїхати правильно. От, і... Тобто не перевищуючи певну швидкість і не уповільнюючись занадто. Так. Це тому, що робили таких машин, такого техніки до цих років в світі дуже багато. Я сподіваюся, це моя особиста думка, я думаю, так воно і буде. Через декілька років, я десь боюсь, що Dakar Classic перевищить декілька разів кількість претендентів, чим Dakar здоровий. Це абсолютно слушна думка, тому що, ну, там більше 140 учасників було в категорії Dakar Classic, при тому, що її вели там кілька років тому. Два роки назад її вели, і в минулому році було щось 27 учасників, в цьому році 148. Ну, динаміка, понятно, да? І трошки бюджетні, чим великий Dakar. Чому? Нема того убою по техніці. Він є, але він трошки менше. Менше все-таки не... Тобто це все ж таки гонка можливостей, аніж технологій. Так. Це хотів сказати, що... Тому що там в Дакарі в великому виграє той, у кого, скажімо, стабільніший і потужніший асистент технічний. Тому що всі машини б'ються. Всі приїжджають в такому стані, що це просто, ну, жалко не дивитися. Але у кого більше ресурс, у кого більше механіки, у кого більше досвіду в цьому всій справі, у кого більше можливостей, ті, в принципі, і ближче до подіуму доїжджають. Чому з тим же КАМАЗом боротися тяжко? Машина такою, да, там, ну, прикольна, хороша машина, але коли дивишся на команду, ти розумієш, що з ними боротися, ну, дуже тяжко, тому що це виїжджає з заводу. Хотілося б поговорити про твою команду, щоб ти розказав, з ким ти їхав, чому саме обрав такого штурмана, механіка. Ну, якось воно, ви знаєте, знову ж таки, рішення приймалося досить швидко, тому що саме рішення по участі в Дакарі, воно приймалося буквально за декілька місяців. І ті, хто був на той час в орбіті, от тим, з ким спілкувалися, ті, хто ми, ну, ті були, собственно, це Сергій Мартовенко, це Любомир Шумаков. І, ну, ми це зробили. Як би там не було, задача була, в принципі, доїхати до фінішу. Да, перший раз приїхали, знаєте, черти з табакерки вискочили. Ну так, да, от я перепрошую, тут теж такий, можливо, такий дуже важливий момент, тому що багато було публікацій, вся Україна, без сумніву, слідкувала за вашим виступом на Дакарі, і, на мою думку, там тільки перед початком була така одна слушна така стаття вже про те, що, ну, дійсно, якщо ці люди доїдуть, тому що, ну, спільної у вас тренувань було небагато. Машину ти тільки виїжджав на цій машині, да? Рено, який орендував, і трошки детальніше зараз, можливо, про це розповісиш, і ви доїхали. Я теж кожного дня спеціальний застосунок скачав до Дакар і слідкував. Знайшов Малик, Шумаков. От. І виходило так, що спочатку у вас був такий прорив серйозний, потім був, ну, тобто ви так йшли вгору нібито в своїй категорії, потім був провал. З чим він був пов'язаний і чи був він? Він був, так, це помилка навігації. Це ж дуже такі провали були навігації і... На жаль, ну, ви знаєте, як то кажуть, апетит приходить під час їди. Тобто задача була фініш, але коли ми почали їхати, ми взагалі, якщо не було таких грубіших помилок з авіації, ми були в п'ятерці, можливо, навіть були в призах. Це була б сенсація, звісно, приїхати перший раз. Тобто, от реально ти оцінюєш, ну, що така шанси були? Ми їхали, тому що якось швидко вкотились, і це якийсь досвід, бажання. І саме ці пробої по навігації не дали, але ми приїхали в 11 класі,
і приїхали 77 в Абсолют і 148 машин. Знаєте, багато людей, не багато, певний відсоток людей, які взагалі не доїхали. Я ніхто абсолютно згоден, і тут я дійсно хочу от завжди зауважити, що головне, що ви доїхали, при тому, що дійсно 11-та позиція в класі вантажівок Дакар і 77-ма в Абсолюті, це серйозний результат, тому що ну багато хто в Україні принаймні не вірив в те, що ви можете доїхати, тому що потрібно було це, знову повертаємося трошки назад, про асістенс, да? Тобто про механік, хто ремонтував вашу машину. Значить, була в мене домовленість, заключена угода з французами STI, тому що французька така організація, контора, як фірма, яка займається прокатом машин і наданням технічної допомоги. От. І тому що я хотів взагалі, щоб це була, у мене ще мрія була, вона ще десь залишилася, аби бюджет приймався трошки раніше, і це був би, звісно, вепер, тому що я хотів закінчити цю епопею і цю мрію, щоб була українська вантажівка, саме українського виробництва з повністю українським екіпажем в машині. Але за два місяці той же вепер, який мене є, на 70% готов до фінішу в Дакарі, ми б його не підняли фізично. Ну, це Unreal. Даже я там, ну, знаєте, може, чудом постійно поневілям там витворяємо деякі речі в короткий період часу, але це було б вже навіть не авантюра, це було б вже чорті що. І тому був вибраний саме Renault Kerax. У мене з Renault там свої, в общем-то, свої справи. І, ну, машина непогана. Машина, ідеологія машини дуже хороша. Дуже хороша. І був запрошений, я запросив свого товариша, друга, можна сказати, вже Сергія Мартовенка, це який мені допомагає в цьому житті тут в Україні зі спортивною технікою. Рукастий хлопчина, такий інженер, тому що таких дуже мало. Тому що спортивних механіків, це людина, яка розбирається, ну, майже в усьому. Ну, в одиниці. Це мало того, що людина розбирається, але ще в таких умовах знаходиться. Тобто він слідкував за станом машини, да, він ремонтував. Він і допомагало декілька французів, там механіки по контракту були закуплені, але Сергій робив більше, ніж ми там всі місці взяти. Це день їхати, труситься на ремнях і ще потім ще робити. І, ну, молодець. Йому ще чи були серйозні поламки? У нас були такі поламки, що, напевно, на нашому місці вже відмовились би їхати. Це у нас відмовляв періодично нижній ряд коробки. Це у нас на другий день відмовив один циліндр. Це був дуже великий ризик, в принципі, їхати далі. Ми вирішили їхати, тому нам рекомендували сход, вибачте, тому що, ну, все. На другий день. Це було просто розчарування. Так, да, так, да, і ми вирішили їхати, ми експериментували з мастилами там всякими, в'язкость міняли, і воно там притерлося, і, в общем, так треба було. Тому що я боявся, що десь на дуже короткий період часу мотор просто розвалиться. Але, ну, все пройшло. Це ж накладало певний відбиток, да? Да, на манеру їзди. Так, так, так. Треба думати, що зробити, щоб не розвалити машину. Так, да, це катастрофа була, тому що ми загубили потужності десь 150, може більше, кінських сил на моторі. Це для піска, для фешфеша, хто їздив, хто нас чує, вони розуміють, що це таке. Це втрата ходу і втрата мощності в крутящий момент. Тобто у вас там, воно здається, говорили 500 чи 700 кінських сил. У нас, так, 600 плюс там, але ми, ну, 600. Мінус 150, да, одразу. Сразу, да. І крутящі, і сили там, і все, і коробка нижній ряд. Потім система підкачки у нас розвалилась повністю. Тобто там ми відказалися від неї, тому що бігав вручну накачував. Як можна вручну накачати колеса? А компресор, шланг. Це просто коли ти їдеш на ходу, там клацаєш, механік клацає, в нього прибор такий стоїть, він дивиться, ми там команду даємо, ну, я йому даю команду, таке давлення, чпок, здувся, то надувся, і це все на ходу робиться, нема втрати часу. А коли тоді це на стать треба, витягти шланг, підключити до ресівера, оббігти це все. І, ну. Слухай, ти останнім часом, ну, більш відомий як гонщик, який встановив кілька рекордів на Бонневілі, мотоциклетних рекордів, да, на мотоциклі Дніпро, при тому, що два бензинових і один електричний, так? От. І ось вантажівка. Да. Я взагалі якось пропустив той момент, забув вже, напевно, тому що 2008-го ти збирався їхати на Дакар вперше на вантажівці, але, на жаль, тоді Дакар був відмінений. І тут ти знов повернувся на вантажівку. Чому саме на вантажівку, чому саме не якась інша? Ну, якось вибор був, SSV, тобто це баги маленькі. І чому тоді, коли я займався Кразом, тоді цього класу взагалі не було. Тоді були великі баги. Ну, були баги.
Ну, якось так, це все пов'язано було з цією національною ідеєю, мабуть, знаєш, і хотілося саме на українській машині довести. От якось воно в мене вжилося. Я ж на формулі їздив і красту, да, то бум такий от крайності. Да. Ну, якось так воно вжилося. І саме діло справа в тому, що їзда на спортивній вантажівці – це зовсім інший світ. Це, звісно. В чому? От. В відчуттях. Це неможливо передати. Це треба просто попробувати. Я вантажівка через якийсь час, вона викуплена, це не орендована машина. Вона приїде до України, будемо робити якесь промо, і я тебе запрошу, чим якийсь ми зробимо такий прес-тур, мабуть, щоб ви почувствували, що це таке. Тому що ті ж стрибки на вантажівці, це все інше, чим таке. А доводилося і стрибати, да, так? Ну, так, як от показували КАМАЗи. На жаль, от не потрапили в об'єктиви основних там камер дакарівських. Ну, зрозуміло, що чимало просто гонщиків було. В той же час, як ти оцінюєш роботу екіпажу і як ти оцінюєш конкуренцію саме в категорії класів? Ми абсолютно конкурентоспособні, ми можемо їхати в призах. Для того, щоб бігати, треба бігати, щоб стріляти, треба стріляти, щоб їздити, треба їздити, треба тренуватися. Тому що гонки на регулярність руху, ну, ми стільки організовували, ну, це воно отак, зверху лежить. Просто треба брати і робити. Нічого, знаєте, не боги горшки обжигають, але ну, ми ну, 11 вже приїхали, з нуля взагалі. Да? Якщо нам трошки поїздить, я сподіваюся, що конкуренція в наступному році виросте, дуже сильно виросте. Але мечтів. Так, а що наступного року? Я вже одні ноги там. Дакар – це діагноз. Бонневіль – Дакар – це діагноз. Справа в тому, що на планеті Земля існує, на мою думку, да, два автомотоспортивних заходи, які ну, от, ще залишили дух, саме дух гоночний, дух такого романтизму. Це Бонневіль і це Дакар. Тому що все інше, це вже, ну, хай не напружається, але це все маркетинг. Формула-1, версії ралі, там, і так, це вже маркетинг. Тому що нема, вже там дуже все вже по полочкам лежить. А от, до речі, на Дакарі, да, от ми бачимо і знаємо основних там гонщиків, містера Дакара, Петранцеля, 14-разового чемпіона, Себастьяна Льоба, який доєднався не так давно. Карлос Сайнц, звісно, довелося там з ними якось десь перетнутися. Наскільки вони в живому спілкуванні? Абсолютно, абсолютно адекватні люди, абсолютно нормальні, тому що вони вже, слава Богу, і в возрасті, і у них немає цих, вибачте, дитячих понтів давно вже. Абсолютно нормальні люди, абсолютно нормальні. І приємно. А там всі були. Там були всі. Тому що Тері Сабін покійний, який колись придумав цю гонку, який, до речі, ну, трагічно загинув, знову ж таки в Дакарі, час грамотний придумав, класний, тому що всі событійні мероприятия, то, що ви казали, событійні мероприятия закінчились, а тут, знаєте, вам Дакар. А спортсмени, вони ж всі шилом в одному місці. Тиждень-два посидів, треба щось робити. А тут бац, я Дакар. Понимаєш? Якось і з логістикою вже не поближче, тому що це в основному європейські гонщики європейських країн приймають участь, летіть там, ну, зовсім рядом. І, до речі, цього, на жаль, була теж погана така штука в цьому році, була загинув хлопець, Дакар не обійшов. Дакар не обійшовся без нещасних випадків, те, що вони вже після фінішу фактично вони. От таке, так що Дакарша штука така, досить опасна, сама в собі. Але да. Ну, в чому привабливість Дакару для тебе, якщо ти кажеш, вона небезпечна? Все, абсолютно. Це, ну, таким я народився. Да? І ті люди, які там є, теж, це на маті, знаєте, ну, такі, там, не знаю, ну, Дакар попсовний хавий. Ну, і... А я хотів спитати, знаєш, ще, ну, ти людина, яка... Не тільки автогонщик, а й мотогонщик. Не можна сказати, що ти цікавишся мотоциклами, ти живеш мотоциклами так само. Чи вдалося тобі, я люблю мотоцикли, напевно, більше, ніж автомобілі, і вдалося якось спілкуватися з тими людьми? Так, звісно, декілька днів рано вранці піднімався, тому що перші, хто уходить на великий Дакар, уходять мотогони. І якось вони були недалеко від нас стартували. І, до речі, я з Вадимом Притолюком, і колись це людина, яка двічі робила фініш Дакарі. Ну, він на мотоциклі, на да, СССР. Так, да, так, да, так. Да. І саме про мотоцикли. Ми восьмому році не вдалося їхати Дакар, ми збиралися їхати командою від України вже Африку Екарейс. Тому що я з мотоциклом тоді тренувався багато, так. Да. Ну, це окремий світ, звісно. Це ребята такі отчаяння, тому що їхати Дакар, повний Дакар на мотоциклі. До речі,
Немає ще мотоциклістів в Дакар Класік, я думаю, появляться. Ну, там уже вони будуть самі рахувати. Там треба, напевно, якось по-іншому формулювати цю категорію, тому що якщо брати мотоцикли до 2000 року випуску, то це вже буде їм важкувато, напевно. І там, я боюсь, що тоді побіжать багато, тоді зовсім буде з великим Дакаром, погано буде, що народ перекатуватися сюди. Я якраз хотів спитати про оцю всю, часто причинами аварій, небезпечних аварій, ми знаємо, що Женіель де Вільєрс двічі збив мотоцикліста цьогоріч, але от наскільки вдається реагувати в цій постійно мінливій місцевості з огляду на постійну конкуренцію. Понимаєш, настільки ділянки дуже довгі, і тут же пісок, тут же вилазить каміння. Тобто це не зовсім... Тут же хтось вилітає. Я от оце Тоже Сережа Карякін, да, який отримав лоб-лоб з ділянця, влупив листа, казалось би, в пустині лоб-лоб, машина під списання. Да? До смішного цинізму доходить, але це факт. І ми самі попадалися. Ми раз в річах таку упали в таку яму, що в нас зрізало руль, шлиці зрізало. Ми єлі-єлі доїхали, собственно, руль крутися, зрізав. Ну там спічку засунули, да, поїхали, ну, умовно. І дуже тяжка траса. Тяжка траса, чому і повторюсь, Дакар, на мою думку, це саме тяжка гонка на планеті Земля. По-перше, вона тяжка по виконанню стосовно покриття. Що-то новеньке постійно. І по-друге, це дуже довго. Тобто на межі психофізичних можливостей людини. Тому що там десь, я думав, там днів на 5, на 7 не хватить, а потім, ну, хватило на все, собственно говоря. І цього дня відпочинку не вистачає. Ну, заганяє, так все складно, що зжимається все просто в точку. Психофізичні, от таке ключове слово. Фізичне – це зрозуміло, навантаження на все тіло, там, на відпочинок. Психологічне навантаження, як ти сам його відчував і в чому його небезпека, на твою думку? Відповідальність. Відповідальність, не хотілося бути клоуном просто. Навіть хотілося якось і доїхати, і жовто-синій до фінішу наш в Дакарі довести, саме на вантажівці. До речі, їхав вже екіпаж ще один з України, на ССВ хлопці. Так, так. От, і у них своя задача була, у мене своя. Тобто, і... Ви спілкувалися? Звісно, так. Да. Все нормально. Там, в тому плані, що ну, нормальні люди завжди, вони якось, вони... Це ідіоти починають там галіфе міряться. А з іншими, скажімо так, екіпажами? Так, багато. Багато. З чехами я спілкувався, там вже більш такі професійні речі були, це з ривальною командою. І з Мациком, і з тим, тому що унікальна можливість вживу побалакати. Тому що купа там нюансів технічних є, да? А ті топові команди, які десь стрічуємося в Дакарі, і вони зараз на кончику голки, ну, прийти з перших рук, отримати інформацію. Інтернет, там, списування, телефонні розмови, це все зрозуміло. Але коли ти задаєш питання, на протязі хвилини отримуєш на відповідь, а не треба щось там аналізувати, щось там ліпити, щось там списуватися таке. Ну, якщо ти говориш про вантажівки, так, ти, якщо... В класі вантажівок, безумовно, всім зрозуміло, що росіяни на КАМАЗі були недосяжні. Да? Чи може, на твою думку, змінитися ситуація на ближчі роки? Вона зміниться, тому що... Чехи чи хтось інший? Да. Я вам скажу, що ті ж Ривальди, вони команда на порядок машини круче, ніж КАМАЗ. Але команда, розумієте, у КАМАЗа це матриця. Це школа, це вертикаль вистрою, а там все це майже в оренді. Прийшов і те саме. Ну, коротше, тут... КАМАЗ колись говорив про те, що хочуть зробити капотовану вантажівку, розробити, але у них були свої там причини на те, щоб це не зробити. Наскільки оцей капотований або інша вантажівка, наскільки вона перевагу має? Дерої їдуть на капотованих і на таких машинах. Тут... Мацик, от якраз вони ж їдуть. Так, да, Мацик, дерої, з дероями ми стояли буквально так, ну, от як до тієї машини. Команда знаходилась, ми спілкувалися, вони підходили. Фоткались там десь фотографії. Ну, класні дядьки, діди там, діди і молодіж, коротше, вони такі на позитиві. І тут які, знаєте, це вже кому що подобається. Звісно, у капотованих є свої преимущества, не капотовані свої преимущества, плюси-мінуси машини. Тут, там же все ж впирається, що маркетинг стосовно те саме. Підтримка заводська є, немає. Там. Ну, єдина заводська команда, наскільки я знаю, ну, КАМАЗ, так. Да. Ну, да. Ну, там дороги отримали щось, наскільки я пам'ятаю, ну, щось отримали. Да. Ну, це не в тому об'ємі і Мацик, то ж саме, там якусь підтримку вони мають. А чому ці потужні гіганти такі, як там, Рено, там, або... Антон, я скажу дуже просто. Якщо треба буде Мерседес виграти або Рено,
або Івеко виграти Дакар, вони виграють. Значить, так треба. Тому що КамАЗ їде з такими бюджетами 5 гонок і що? Воно що повлияло на по продажу машин, ну не думаю. Ну це такий стьоб, кацапський стьоб, який, в общем-то, в лаптях, ну задом не бомб. Ну це із тої опери. Скажи мені, будь ласка, давай кілька про побут поговоримо, про те, що завжди лишається за камерами. Да? Мені цікаво, от ви особисто де ночували, як ви жили? Палатка. Палатка, да. Перші три ночі ми стояли, в джиді стояли в готель. Тобто, коли ми прилетіли. Тут приїхали, звичайно, намет поставили. Ні, да, ми три ночі жили в готелі перші три дні, коли машина біля спорткомплекса царя, короля Абдули, там це все приводило. Да. А потім палатка, все. Тому що це все гроші, тому що можна тягти з собою кемпер, але оренда кемпера, реєстрація кемпера, за право присутствия кемпера в бойовику, треба платити там щось близько 8 тисяч євро. Це все дорого. Ну, а якщо взяти загальний бюджет, наприклад? Дорого. Антон. Це не дорого, це дуже дорого. Тому що особливо Дакар, кожен крок це свої гроші. Ну, там. Я от час від часу з'являється інформація, ну тому що дійсно підрахувати там заводські бюджети або там бюджети великих команд, там навіть ніхто не береться. Для мотоциклістів це тільки може коштувати близько 100 тисяч євро. От, ну це просто вантажівка. А вантажівка це ще більше. Так, це ну добре. А ті, скажімо, не знаю, спонсори, меценати, хто вас підтримав, вони задоволені? Я щиро дякую тим, хто підтримав, тому що це люди, які в цей час, де ми живемо, да, тобто в країні, які живемо, в час особливо такий. Це люди, які, як то кажуть, не хлібом єдиним, знаєш, це з блиском в очах, і їм щиро вдячні. Це особистості, які ну, вирішили мене просто підстаркувати, але все так же подаючи надіжди, підтримувати, їм щиро вдячні. Це дуже приємно, що є люди, які підтримують такі дійсно унікальні починання. Скажи, будь ласка, ну про повторення, можливо, ти вже сказав. Тобто ти вже однією ногою вже готуєшся до наступного Дакару, це правильно. Але якщо взяти, ну Дакар зараз безумовно є ж частиною новоствореного чемпіонату з ралі-рейдів, і навіть ще коли він ним не був, все одно існувало, існує кілька гонок таких протягом року. Супортовий, для того, що, да. Які б ну, могли, в яких гонщики могли б підготуватися до такого ралі-рейду. Чи ви плануєте проїхати кілька подібних, можливо, гонок? Я не можу сказати. Ми плануємо їхати декілька кубків світу, ну, як вийде, тому що це все бюджет. Ну, але це все і тренування, і досвід. Так. Це що... не обсуждається, да. Тому що я б вже наступному році поїхав би в Великий Дакар. Я хотів би приїхати в Великий Дакар, тому що він мені ближче. Тому що ці всі 3-5 допів кожен день. Там один, і ми там... Тут і можемо поборотися в класіки за подіум, да? Але хотілося б зробити фініш в Великому Дакарі. Там, де все і там дуже серйозно все, але ще б там би хотілося. Зрозуміло. Побачимо, да, як воно буде. Але це все ресурс, на жаль. Слухай, ну і от чомусь так трапляється, да, що, ну, на мою думку, що часто от всі свої плани ти якось там оголошуєш чи не останньої миті. Але так, от буквально ще там ти був на Дакарі, і от я вже дізнався, і всі дізналися в Україні, що Сергій Малик вже збирається їхати, ралі Монте-Карло, да, класік ралі, ралі на класичних автомобілях, тобто і тут ще Запорожець, да, 969. П'ятий, боже, ну просто взагалі щось абсолютно інше, це як зі слона пересісти на, я не знаю, якусь, ну, да, просто божу коровку. Чому саме що, такий вибір, що тобі це дасть, чи це просто амбіції, розваги? Ми сьогодні виїжджаємо, в ніч виїжджаємо сьогодні в сторону Монте-Карло. І це все, знаєш, у мене вже воно, напевно, давно, і хотілося б бути корисним для нашої держави, ще помимо там лічних амбіцій, да, і хотілок всяких, але хотілося б ще, поки про мене щось кажуть в соціальних, хоч трошки там, да, якось за рахунок Бонневілля, за рахунок Дакара, атакувати інформаційний простір під жовто-синім нашим, розумієш, да, тобто бути корисним всій державі. Нравиться комусь, не нравиться, як казав один, нам своє робити. Щоб, ну, там... Промоція – це імідж, так, країни. Так, так. Тобто технічні види спорту, вони досить такі, досить теж, там так, інформаційно ємкі. Про це кажуть, про це бачать. І
І це інша аудиторія, до речі, часто, але вона, може і там споріднена частково, я знаю, з футбольною хокейною якось, але в той же час це абсолютно є така. Своя фокус-група, свій кут атаки. Ну і от хотілося б, щоб це було на позитиві, щоб все в цей час тяжкий для країни, щоб воно трошки буде корисним ще й тут. Дякую тобі, Сергію. Я бажаю тобі дотримуватися цього кута атаки, щоб все вийшло і в Монте-Карло наступного року в Дакарі. Сергій Малик був в гостях студії «Експорт», президент Київського автомотоклубу і перша людина, яка пройшла Дакар, легендарний ралі-марафон Дакар на вантажівці. Дякую за увагу. На все добре.